Ну, а тепер поговоримо про відкриття троянд, хоча ще зима і снігу у нас достатньо. Якщо ви бачите, троянди дуже гарно тут вкриті снігом, то що дуже багато снігу якраз йде з моєї доріжки, його треба кудись дівати, але це мені і на руку, тому що троянди вкриті надзвичайно високо. От і от як перший сніг був зійшов, то було дуже видно, які троянди не витримали. Ну, їх ось ці тоненькі, якраз вони були і видно, що нижня частина, яка знаходилася під снігом, була зелененька. От пагони дуже тонкі, через те вони пошкоджилися морозами. І саме вони стали вже чорними. Якщо прийде весна, буде тепло, то буде чітко видно, що їх потрібно буде зрізати. Тут у мене ростуть в основному троянди групи флорібунда, от, тому що це вхідна частина, і я хочу більш пішного цвітіння. Тут дуже сонячно, дуже тепло. Троянди тут цвітуть набагато пишніше, ніж за будинком, там нижня частина. І що я буду робити, коли зійде сніг, коли прийде весна і буде тепло? В мене тут окучка з землею, 30 сантиметрів, як я говорила раніше, при температурі, коли земля вже розмерзнеться приблизно десь на 50 сантиметрів, коли вона стане більше сухою і її дуже зручно буде розгортати, ми повинні врахувати також денні і нічні температури, тому що у нас є загроза повернення весняних заморозків. Коли наче на вулиці тепло, але вночі можуть бути заморозки до мінус 5. Тож ми чекаємо, поки температура, денна і нічна температура більш-менш збалансується, пройде загроза весняних заморозків, і тоді починаємо розокучувати. При цьому, що ми ще повинні зробити? У нас повинні бути запаси добрив, щоб одноразово ми розокучуємо, вносимо добрива і заробляємо їх в землю. Це обов'язково для того, щоб вони не лежали на поверхні, тому що вони будуть лежати і довго, якщо вони гранульовані, а у нас більша частина таких добрив і є. Ми ці гранули заробляємо в землю, тому що дуже там близький контакт, і добрива швидше будуть розчинятися в воді, не залишаючись на поверхні ґрунту. Після того, як ми зробили розокучення, ми починаємо обрізати троянди. Обрізка проводиться згідно групи троянд. Якщо це чайно-гібридна троянда, ми її обрізаємо, залишаючи саме оптимально 3 бруньки від землі. Остання брунька, третя, повинна виходити обов'язково назовні куща, щоб її пагони не йшли всередину. Вирізаємо пошкоджені, обморожені, ще може бути там такий інфекційний опік. Ми його розпізнаємо, коли на пагонах з'являються такі бурі плями, які червоніють. Тож ми повинні зрізати нижче цього інфекційного опіку і дивитися на серединку зрізу. Якщо всередина дуже коричнева, от ми зрізаємо до тих пір, поки там не буде у нас зелененьке. І не буде видно отої почернівшої такої бурої серцевини. Чайно-гібридні троянди ми зрізаємо до 3 почок, це приблизно у нас буде 25-30 сантиметрів. Троянди групи флорибунда ми обрізаємо небагато, залишаємо 2/3. Знову ж таки, вирізаємо дуже тонкі пагони, пошкоджені, якщо вони там були зламані тим же снігом або ще чимось, або ви просто проходили і зачепили, от і пагон зламався, там таке буває. От, особливо це, якщо це бокові, от вони можуть там бути, бокова гілочка йде, от можете іти зацеплятися, вона також може відчахнутися, її також прибираємо. Група флорібунди у нас дуже гарно, дуже швидко наростає, і вони починають цвісти набагато раніше, ніж чайно-гібридні троянди. Тож обрізаємо їх не так низько.
Ось ця троянда групи Флорібунда. Дуже довго квітувала, до самих морозів, навіть не визрівши. Якщо ми подивимося ось на ці пагони, то ми бачимо, що це дуже старий пагін, а оці пагони – це приріст минулого року. І я буду зрізати його приблизно, ну це дуже тонкий, залишаючи теж 2-3 бруньки. От, або якщо дуже сильно замерзли вони, вже буде видно весною, то я буду зрізати до першої бруньки, яка виходить назовні. Ми бачимо, що цей пагон дуже гарний, але ось ця перша брунька, вона йде всередину. То я буду залишати от, саме оцей, оцю бруньку, щоб вона виходила назовні. От оця гілочка, ми бачимо, вона йде всередину, тож вона також буде вирізатися. Цвітіння, де було цвітіння, дуже гарно тут видно, на ньому немає бруньок. Ось тут тільки брунька у нас з'являється трошки пізніше. Тож я буду вирізати оцю гілочку, яка йде всередину, і буду залишати бруньку, яка йде назовні. Ось в мене буде такий пагін. Дуже чітко видно іще на цьому пагоні, що у нас ця гілка йде в сторону. Вона була зрізана, бачите, назовні, дуже таки розвинута. Але її можна буде зрізати так само, залишивши дві бруньки, отак от. Але я хочу більш пишного цвітіння. Якщо я хочу, щоб кущ був більш пишний, то я буду зрізати нижче, щоб у мене йшли пагони знизу. Так само дуже добре видно ось і на цьому. Якщо ми бачимо, що у нас тут от можна зрізати флорібунду саме так. Оце вирізається повністю. Але якщо я хочу, знову ж таки, вона йде всередину, то що мені, я не буду її залишати. Я буду шукати ось цю бруньку, яка йде назовні, от, і зрізати отак. Хоча у нас, бачите, тут ще теж є бруньочка. І також можна залишити, якщо вона знаходиться поза кущем, основним кущем. От я повинна уявити, як піде пагін, а пагін піде у мене на інші кущі, тож я її також буду зрізати. Ось тут у мене вільне місце, я буду залишати оцю бруньку і буду зрізати отак. Зріз робиться трошки косий, приблизно під 45 градусів. Для чого це робиться? Бачите, вони такі скошені. Для того, щоб вода стікала і не було застоювання, не було загнивання. Обов'язково після того, як ви обріжете троянди, ви повинні обробити мідним купоросом. Обробку повинні робити не тільки по кущу, щоб потрапляло, мідний купорос потрапляв саме на ці зрізи. Це буде запобігати розповсюдженню інфекції. Також ви повинні зробити обробку і землі навколо куща, тому що спори грибків, захворювань знаходяться також і на поверхні ґрунту. Тож ви обов'язково обробляєте кущ і землю навколо куща. Якщо ми подивимося ще раз на цей кущ, ми бачимо, що він залишився на ньому квітконоси. От для чого я їх залишила? Я їх, по-перше, залишала для того, щоб рослина дуже добре визріли пагони, а ще для того, щоб коли коли залишається зав'язь і дозрівають плоди, ну, по-перше, це дуже декоративно виглядає взимку, а по-друге, прилітають птахи, і це для них як підтримка взимку. Що стосується обрізки плетистих троянд? Їх обрізають, це, мабуть, та група, яку обрізають найменше. Тому що багато із плетистих троянд квітують саме на пагонах минулого року, на дворічних. Тому ми в них вирізаємо тільки дуже тонкі, пошкоджені. І якщо нам потрібно прорідити, ми вирізаємо дуже старі пагони для того, щоб вони нарощували більший габітус і було більш таке сильне цвітіння. Ну, наприклад, цієї троянди, то мені треба буде дуже гарно її почистити, по-перше, від
плодів, які залишилися, які я залишила для птахів, от і для декоративності. От, і треба буде повирізати, якщо ми подивимося, то дуже стара гілка, яка йде у ту сторону. Мало того, в неї з'явилася там дуже така велика тріщина, тож я буду її вирізати до молодих пагонів. Якщо буде дуже добре видно, от у мене це дуже стара гілка, ось вона всередині пошкоджена, там є дуже така велика тріщина. Я буду її вирізати до молодих пагонів, все інше я буду зрізати, буду давати троянді наростати. Ну і при цьому відбувається ще і формування куща. От, щоб це якраз троянда, яка більш така прямостояча, і вона не потребує таких підв'язок, формувань або дечого, не якусь дуже компактний. Якщо ми подивимося на англійську троянду Tessing Georgia, то вона така дуже розкинута, одна з гілок, от дуже молода, минулого літу пішла сюди. Її треба буде сформувати і підв'язати, тому що під час вітрів її буде дуже сильно розхитувати, і вона дійсно потребує підв'язки. Окрім того, при формуванні плетистих троянд ще повинні враховувати, що для більш пишного росту троянда має такі властивості, якщо гілку пригинати, от вона починає вибивати верхні бруньки і починає наростати. Але пригинати потрібно так само, як дуже що цікаво, і у винограду, для того, щоб не нижче 45 градусів, тому що якщо нижче, сокодвижіння буде не таким активним і вона не буде розвиватись. Тож нахил повинен бути в 45 градусів. От, і ну, таке, трошки може би паралельно опора, тому що якщо нижче, я повторюю, якщо нижче, троянда буде дуже погано розвиватися. Сок повинен рівномірно рухатися по пагонах. Ось зараз я покажу поближче, коли пагон був загущений і почав викручуватися, розгинатися, і, мабуть, при сильних вітрах він був зломаний. Що при цьому відбувається? Відбулася дуже така тріщина, яка почала заростати. Вона почала заростати, але ми бачимо, що основна частина пошкоджена. І коли почнеться сокодвиження, то тільки по цій частині буде проходити сок. І все рівно цей пагін буде дуже погано розвиватися, цвітіння не дасть, хоча ми бачимо, які гарні на ньому бруньки. От. Ми повинні їх такі також повирізати. І в оцих пазухах також буде розповсюджуватись інфекція. Це розсадник інфекції. Щодо плетистих троянд, хочу ще розказати про те, що якщо у нас є якась опора, або ми садимо, от як в даному випадку, біля огорожі, то рослина повинна бути під деяким нахилом. Обов'язково, щоб вона повинна йти в сторону нашої опори. При цьому формування повинно бути також як під нахилом 45 градусів. Ось. Якщо ми нагинаємо гілку, рослина починає випускати пагони вертикально оцій гілці. І більш того, вона буде випускати, якщо вона залишиться в прямому стані, вона дасть менше паганів. А якщо ми її пригнемо, вона почне випускати майже там через одну-дві бруньки. От така специфіка троянд, що саме вони дуже гарно реагують на нахили. Це які ж добрива треба вносити весною під троянди? Краще це все-таки вносити більш збалансовані.
Це може бути нітрамофоска, яка має 16 азоту, фосфору і калію, або ж спеціалізовані для весняного внесення під троянди. Я б використовувала краще збалансовані, тому що там вже придумані не тільки азот, фосфор, калій, а й більш і інші мікроелементи, які будуть добре впливати на розвиток наших троянд. Перше внесення можна зробити навіть коли ще починає танути сніг, коли він ще лежить. Що це дасть? Якраз в цей період сніг просто, коли він тане, він забере землю всі розчині. А потім, уже коли ви будете розукучувати, можна і тоді внести. Ну, так само ж, або нітрамофоску, або збалансовані. Але якщо ви вже вносите не по снігу, а пізніше, то тоді обов'язково треба все-таки заробити в ґрунт ті самі добрива. Тому що якщо сніг розтає і він забирає за собою, то невідомо, яка погода буде при тому, як ви будете відкривати. Там може бути сонячна погода, без дощів, і добрива будуть лежати все-таки на поверхні. Тож підбирайте час для правильного внесення добрив. Тож, на завершення, коротко, ми проговоримо, що ми потрібні зробити весною при відкритті троянд. По-перше, ми знімаємо укриття, яким би воно не було. Якщо це укриття з панбонду, ми робимо відкриття поступово, тому що троянди привикли до більш теплих температур. Якщо це укриття ґрунтом або тирсою, або листям, от ми робимо при більш теплих температурах. От і при цьому вносимо добрива, обрізаємо, обробляємо. Хочу заакцентувати ще те, що при обрізці потрібно використовувати дуже гострий сікатор. Що це дає? Це дає те, що при зрізі древесина не буде розтріскуватись, не буде заминатися. Обов'язково ще сікатор повинні обробляти, біля вас повинен бути або розчин спирту, або розчин марганцівки, який ви періодично повинні сікатор мочати для дезінфекції. І обов'язково обробити троянди мідним купоросом від хвороб, і зрізи також повинні бути обробити мідним купоросом, щоб там не розвивалась інфекція. І якщо зрізи більше 2 см, ви обов'язково повинні їх заробити садовим варом. Вирощувати троянди зовсім не складно. Якщо ця королева буде у вас в саду, ви будете завжди отримувати задоволення. Вирощуйте їх, і вони принесуть вам задоволення, насолоду. І всього найкращого вам. Бережіть себе.